схудла. Наталя Могилевська майже повернулася у свою форму часів танців із зірками. Подивіться, як тепер виглядає співачка. Нову себе вона продемонструвала на світському заході під руку з кавалером. Алла Мазур насолоджується сніжною зимою. Окрім хокею, грає з сином у сніжки і для цього навіть сніголіпи закупила. Телезірок ми зустріли і допитали на урочистій церемонії. Обличчя з телевізора. Зірки блакитних екранів поспішають на церемонію нагородження професійною премією «Телетріумф». Гайда вболівати за улюбленців. Сьогодні ви один з номінантів. Ваші основні, як і я, ваші конкуренти – це Сергій Притула, а також Дмитро Корпачов. Чи вважаєте себе найкращим? Очень вважаю і Сережу, і Діму. І якщо Бог дасть вирвати статуетку «Телетріумф» у таких професіоналів, це дорого стоїть. У вас вже на полиці один «Телетріумф» є. Прийшли за другим. Я розумію ваш намек, що, в принципі, ділитися треба. На все воля Божа. Цей «Телетріумф» може бути непоганим подарунком під новорічну ялинку? Скоро Новий рік. Є якісь плани? В прошлом году Новый год встречал в Киеве, и когда вышел на балкон квартиры, которую арендую, там около парка Шевченко, с Софийской площади доносилось поздравление Петра Алексеевича. Это было так забавно. Поэтому я буду здесь отмечать. А, наверное, числа 1 или 2 полечу. А вот куда? Это будет известно буквально через час, через два по результатам этой церемонии. Сами собі подаруєте подорож, тільки якщо виграєте. Ну, я же чудак, человек в какой-то степени, поэтому я для себя вот решил так. Не так давно в Росії роздавали свої нагороди телевізійні. Ви, власне, ведучий, який все ще має російський паспорт, хоча і працює вже давно в Україні, і вас вже давно вважають українським телеведучим. Стежите за тим, що відбувається на російському телебаченні? Нет больше нормального российского телевидения. Телевидение информационного, к примеру, на котором я был воспитан, потому что больше двух десятков лет я проработал в информационном вещании, и его уже больше нет. А я не знаю, чем там можно интересоваться. Мне это не интересно. У номінації «Ведуча новин» Алла Мазур обійшла Наталю Мосійчук і Оксану Гуцай. Сьомий «Телетріумф» в руках обличчя ТСН «Тиждень». Щиро вітаю вас з черговим телетріумфом у вашому житті. Це вже сьомий за рахунком. Зарахує. Сьогодні сподівалися на перемогу? Чи думали, що ну вже в сьоме не дадуть телетріумф? Весь кайф телетріумфу в тому, що це справді чесне змагання і інтрига тримається до останнього. Ми, звичайно, боремося. Ми працюємо, ми стараємося, ми намагаємося там перескочити, підняти собі планку. Тому, чесно кажучи, достатньо сильне конкурентне середовище. Дуже цікаві дівчата. Я з захопленням дивлюся, стежу за їхньою роботою. У вас питають про новини звичайні люди на вулиці? Я іноді себе відчуваю такою, знаєте, пересувною телестанцією, таким мобільним випуском новин, та, тому що іноді я переказую, що є нового, а дуже часто ми починаємо розмову з ким завгодно, з таксистом, з продавцем, там десь на приймальній в хімчисті. Так що ж це відбувається і що далі буде? Іноді я беру на себе сміливість переказувати там всі аналітичні викладки, які я вже прочитала, і розказую, що може бути далі. Чи є у вас відпочинок зимовий? Ви любите відпочивати з сином, ви любите з сином проводити час. Вам дають якусь малесеньку відпустку на Різдво і Різдвяні свята? Артем дуже цього чекає, оскільки ми так зраділи першому снігові, що ми, звичайно, вже вибралися туди. Слава Богу, там неподалік від дому є гірки. І ми спеціально купили собі льодянки для нього і для мене, і ми на них спускаємося. Наше нове придбання – це сніголіпи.
І я, правда, ми там зустріли одного хлопчика, і ми з мамою його намагалися так побути осторонь, подивитися, як хлопчики самі з цим справляються. Хлопці нас розкрутили, сказали, ага, ага, мами бояться. Мами взялися за сніголіпи, ми собі наліпили арсенал, і у нас була прекрасна така професійна битва сніжками. І це здорово, я думаю, на канікулах будемо це повторювати. Оксана, можна сказати, що телетріумф – це ваша ніби заповітна мрія. Навіть ваша колега Олена Фроляк на день народження вам подарувала футболку з телетріумфом. Як символ того, що маєте обов'язково отримати. Не сталося, як хотілося. Знову телетріумф отримала Алла Мазур. Дуже засмутилася. Кать, дуже. От справді, мені так хочеться плакати, ви не повірите. От дійсно, тому що це щойно, і я виходжу до вас і думаю, боже, як не розривітися, як не розривітися. Алла Мазур отримала вже 7-й телетріумф. Як ви гадаєте, у вас є шанс взяти телетріумф тільки тоді, коли Алла Мазур закінчить свою кар'єру? У вас у телевізійників новинарів. Як є жарти з цього приводу? Ну, звісно, жарти є. Ми всі, звісно, жартуємо, всі хочемо отримати цю нагороду. Звісно, ми сиділи зараз за столом і говорили, та скільки можна вже, да? Давай вистачить вже. Але, ну, насправді ми всі розуміємо, що Алла Мазур – це висока кваліфікація, висока так рівень ведучої, тому як тільки ми станемо кращими, то отримаємо ми. Як збиралися сьогодні? Я була впевнена, що я виграю. Я навіть купила таку сукню з оголеною спиною для того, щоб йти на сцену, і всі побачили, що спина оголена. Я підготувала промову, але, на жаль, все це не знадобилося. Зараз ви працюєте у шаленому графіку. Один вихідний на 2 тижні. Ну, це насправді має відображатися на сімейному житті. Чоловік має бути, м'яко кажучи, проти такого графіку. Ну, звісно, там раз на місяць він може щось там сказати, що і не готуєш, і не прибираєш, і щось не робиш, і мене не зустрічаєш з роботи, з вечерю, як нормальні жінки. Так, він свариться. Але нічого, я завжди йому кажу, що але диви, включив телевізор, а тут я. Ну, ще неприємно. На всі руки майстер. Вітає переможців, співачка та завсідниця телешоу Наталя Могилевська. Наталю, ти довго співала «Я похуділа» і нарешті таки схудла. На порталі GC3UA була твоя фотосесія, де ти навіть попросила прибрати весь фотошоп. Тобто, власне, ось на цих світлинах ти така, яка є. Я худіла не тому, що я прям вот хотіла похудіти, а тому, що я вела здоровий образ життя, поэтому не быстро, поэтому медленно, поэтому не спеша. Я просто себе любила. Ну, от той Наташі, яка танцювала зі зірками, ще пару кілограм потрібно збросити. Сьогодні тут відзначають телевізійники. Передивляйся ті шоу, в яких ти брала участь. Для того, щоб пересмотреть всі фотографії і всі телевізійні шоу, в яких я участвувала, мені потрібна ще одна життя. Поэтому я відпустила цю ситуацію і телевізійні проекти, які просматриваю, как правило, я смотрю их за день до выхода в эфир, чтобы там все было нормально. Дуже прискіпливо ставишся до того, як ти виглядаєш в кадрі. Когда я поправилась, вот когда я бросила курить, я решила для себя, что я вообще не буду выходить в эфир до тех пор, пока не похудею. Но я поняла, что проблема в том, что я не похудею, пока себя не полюблю. Ровно такой, какая есть. Поэтому было очень трогательно для меня, это психологическая победа над собой, когда я в этом весе пошла, приняла участие в «Голосе дети» и не стесняясь, показала миру, я такая, какая я есть, и я себя люблю такой, какой я есть. Мне есть за что себя уважать, кроме этих лишних килограмм. Поэтому с тех пор мне сегодня уже ничего не страшно. Фотографируйте меня как хотите.
снимайте меня, как хотите. Вставляйте любые слова. Хотите, скажу какую-нибудь пошлость? Сьогодні ти на «Червоний хідник» прийшла не одна, а зі своїм продюсером, музичним директором. У вас такі ніжні стосунки, зважаючи на те, як продюсер тебе обнімає. Ну, ми так стали спеціально, щоб в кадр оба попасти. Чтобы нас хорошо увидели. Чтобы мы так притиснулись одна до одного. Поначалу в Олега влюбились все девушки нашего офиса и немножко я. Вот. А потом как-то мы поняли, что работа для нас важнее, потому что это точно мешало бы. И я думаю, что если бы мы приняли другое решение тогда, 15 лет назад, не было бы такой влюбленности творческой. Знаешь, как все думают, у нас был роман с Владом Ямой? Не было. Если бы был, не было бы таких танцев. Голомозих чоловіків ты все одно любишь. Влад, Яма, Олег. Да, Олежа, отрасти, пожалуйста, прическу. Хорошо. Сьогодні отримав телетріумф як кращий ведучий розважальної програми, ти просто зі сцени сказав, що завдячуєш своєму талісманові. Зараз він в тебе в руках. Давай ти підтримуєш телетріумф. Прости, что он тебе не достался. Но я сегодня, знаешь, как решил? Я увидел, что в номинации все плюсовские. Ты, Юра Горбунов, Зеленский, я. И в любом случае, победа нашей семьи. 1+1. Вот. А что касается моего талисмана, это... Все, извини. Вот мой талисман, это украинский флаг, и он со мной путешествует где-то уже 14-15 лет. Я его брал в первую поездку, если я не ошибаюсь, где-то в 2003-2004 году на Монблан. И дальше он мой неизменный спутник. У нас даже как-то была интересная ситуация, мы снимали Индию. И он у меня был привязан к рюкзаку, это было где-то в 2011 году. И вот мы возвращаемся в отель, я поворачиваюсь, а на рюкзаке нет флага. Я говорю, где флаг? У меня просто истерика. Мы остановили съемки. Следующий день я встал в 5 утра и пошел прочесывать пляж. Я прошел, не знаю, сколько километров, может 8, может 10, и я нашел его, ветром отнесло, он зацепился на берегу Индийского океана за корягу. Как-то вот условно так я для себя сам решил, что если я уезжаю, надо проверить паспорт, нужно проверить, есть ли флаг. Есть какие-то еще забобоны в тебе в подорожах? Ну, если уже ты на церемонии нагородження в кишені прапор принес, то, напевно, когда ты ризикуєш життям, то таких ось забобонів, талісманів, їх повні кишені. Зважаючи на те, що ти ще й з шаманами спілкуєшся там по дорозі. Как раз вот нет, не про меня. То есть есть флаг и есть, может быть, такое выражение, которое свойственно многим людям, которые занимаются экстремальными видами спорта, мы никогда не говорим слово «последний». Это не наше последнее интервью, это наше крайнее интервью. Это не последний телетриумф, это крайний телетриумф и так далее и тому подобное. Вот. Даже последней серии программы никогда нет, она только крайняя. Річницю программы щороку вы с командой якось святкуете, зважаючи на то, что совсем скоро выполнится 6 років? Мы как-то вот в узком семейном кругу обычно, и вот сейчас тоже в связи с суетой, с монтажной, как-то не до празднования, поэтому, скорее всего, соберемся, по 50 грамм символически пропустим. Вступають в бій за звання найкращої акторки, змагається зірка серіалу «Червона королева» Анна Сагайдачна. Ви були номіновані за найкращу жіночу роль у серіалі «Красна королева», де ви зіграли манекенницю. Як ви вживалися у роль манекенниці для серіалу? Спеціальний педагог, спеціальні преподаватели, які нас вчили ходити, робити дуже складні повороти Діор, так що ми всьому вчилися, це наша професія, моя професія. Ви молода акторка, але дуже працьовита, на вашому рахунку вже більше 20 ролей. Як ви все встигаєте? Это так. Вы не поверите, на самом деле у меня остается еще куча времени для саморазвития. А начинала вообще свою карьеру с того, что была аниматором. И на одном из праздников я была аниматором. Свято Хэллоуин, яке влаштовувала наша программа. Так бывает. Видите, сейчас я стою, вы берете меня интервью, это большая честь для меня. Аниматором очень многие у нас актеры работают, потому что нужно на что-то жить, нужно работать, нужно зарабатывать. Это очень похвально, это очень здорово. Вот. И был период, когда я зарабатывала именно этим. А потом у меня начались роли, начались главные роли. Сьогодні дуже засмутилася, що не отримала телетріумф за роль у серіалі «Красна королева». Буде ложью, якщо я скажу, що я не розстроїлася. Звісно ж, мені дуже хотілося побідити, але коли я вийшла в тройку, я була дуже щаслива.
счастлива, поверьте. То есть я сейчас очень счастлива. Я считаю, что это моя победа, потому что, скажу всем завистникам, никто не знает, как много работала для этого. То есть правда много работала. Великий футбол. Звання найкращий спортивний ведучий знову здобув Олександр Денисов. Сьогодні зібрали чи не всі телетріумфи, але один з них ваш персональний. Так. Як кращого ведучого спортивної програми. Це вже третій по счету. Ну, как бы очень приятно, но не хочется чувствовать себя гегемоном, не очень хочется чувствовать себя монополистом. Конечно, ну здорово, что индустрия отмечает, специалисты отмечают, но хочется больше конкуренции, если честно. Потому что она всегда подстегивает, как в любом спорте, и хочется играть до последней минуты. Де зберігаєте тріумф? Вдома вони на спеціальній полиці стоять. Ні, всі вони стоять в кабінеті, де ми проводимо наші планерки з нашим творчим колективом, щоб він підзаряджався, смотрел на ці кубки міра і, як говориться, чувствовал, що дорога ще не закінчена, а все тільки починається. Взагалі-то всі ці тріумфи – це не заслуга ваша персональна. Є ще Віктор Леоненко, Віктор Вацько, є ще Євген Левченко, у якого не так давно народилася дитина. Чи вітали його, чи, можливо, передавали якісь подарунки футбольні вже? Ну, конечно, поздравляли, как обычно по традиции, передали кусок сала, чтобы Женя не забывал нашу родину. Конечно, безусловно, это Женя. Конечно, безусловно, это даже Полина Лагунова, которая тоже вложила частичку себя, ну, в прямом смысле слова, в том, чтобы рейтинги были очень высокие, поэтому всех нас с победой, ну и, собственно, это вся команда. Это где-то порядка 20-30 человек, которые работали на все это целый год, чтобы я сейчас такой один красивый, так сказать, стоял и это все держал. Футбол – это командная игра, и телевидение – это командная игра. Поэтому есть кому защищаться, есть кому забивать.